Найвідоміша кімната на планеті – овальний кабінет, робоче місце очільника США у Білому домі. Весь світ знає його через скандальний зв'язок 42-го президента США Біла Клінтона зі стажеркою Монікою Лавінські. Овальний кабінет став символом світової слави, адже тут ухвалюють важливі рішення всі американські президенти. Овальний кабінет з'явився 1909 року ще за президентства Вільяма Тафта. Загалом він не змінювався десятиліттями. Та кожен наступний очільник штатів прикрашав за власним смаком і переробляв його під себе. Перефарбовував стіни, змінював колір штор та килима. Кабінет прикрашають букетами, квіти до якого теж підбирає особисто глава держави. А от 44-й президент Барак Обама відзначився на тлі інших керівників. Виявилося, до квітів він цілком байдужий. А тому замість них в кабінеті завжди стояв кошик з яблуками, і кожен, хто заходив, міг пригоститись. А ось це кабінет президента Франції Еммануеля Макрона. Він розташований в Єлисейському палаці. Офіс облаштував ще Шар де Голль в 60-х роках минулого століття. Відтоді там досі залишилися великий письмовий стіл з червоного дерева та інші меблі в стилі ампір, а також розписи на стелі. Стіни оббиті деревом з позолоченою ліпниною. На столі два масивних світильники, годинник, прес-пап'є і чайний набір. Робочий кабінет канцлерки Німеччини Ангели Меркель надзвичайно скромний. На столі тільки телефони, монітор, візитниця, лампа і глобус. Офіс Меркель розташований у будівлі канцелярії – одному з найбільших урядових будинків світу. За зізнанням політикині, їй не подобається 4-метровий стіл, який дістався від Герхарда Шредера. Тому вона працює поруч за невеликим столом.